Вітаю вас, колеги! Міжнародний код Лі, Legal Entity Identifier, є аналогом українського коду ЄДРПУ, коду Єдиного державного реєстру підприємств та Організацій України. Якщо ви знаходите нових партнерів за кордоном або ведете міжнародний бізнес, який вже певний час існує, вам просто необхідно знати своїх партнерів, перевірити їх надійність. Ваші партнери також можуть мати потребу в швидкій ідентифікації вашого бізнесу. Міжнародні санкції, накладені на підприємства, які сприяють терористичній діяльності та відмиванню грошей, можуть нанести вашій організації значної фінансової та репутаційної шкоди, тому знання засновників ваших партнерських іноземних компаній може значною мірою зменшити ваші ризики. Як отримати код лі та ефективно користуватися ним? Ви зможете дізнатися з вебінару «Укрсвіфт», який відбудеться 31 серпня у вівторок, о 16-й годині за київським часом. Інформація про Лей з вами поділяться Пол Янсенс, відповідальний за довідникові дані у «Свіфт», а також Тан, яка керує командою розвитку бізнесу у Глобальній фундації Лей. Зареєструватися на вебінар ви можете на сайті Ucraswift.org. Чекаємо на зустріч з вами!